ми виїжджаємо не тільки на пожежі, ви знаєте, це і ДТП, це і любі надзвичайні ситуації на воді, це рятування тварин, котиків з дерева. Бувають такі пожежі, що дуже велика температура, якщо горять паливно-мастильні речовини, нафтобази, ви знаєте, що зараз країна-агресор нам б'є по нафтобазам, приходять тушити і бензин, і всяке таке. Ми використовуємо отакі костюми. Так, ви може, хто був на екскурсії в частині, ви надівали їх. Він вдівається безпосередньо на бойовий одяг. Він відталкує себе тепло довше. Ти можеш ближче підійти до пожежі безпосередньо і довше там побудь. Але кількість часу ограничена. Буває така ситуація, що приїжджає на пожежу, горить хата, а вона під напругою. До неї йдуть підведена напруга. Ми тушити тоді не маємо права, бо ви знаєте, що вода є провідник, саме простий для електроенергії. Нам треба хату обезпечити. Для цього ми використовуємо такі ножниці, резинові рукавиці, звичайні, я показувати не буду, нічого такого немає. Але вони не пропускають ток, вони пройшли провірку в нас в РЕСі, їх запускали в водичку з током, подавали на них напругу, і вона не проводить. Плюс тут резинові ручки, плюс ножниці спеціального матеріалу, плюс ми вдіваємо резинові чоботи, вилазимо на стовп по драбині до провода, перекусимо його. Якщо пожар ночі, у нас є електростанція. Ми запитуємо неї оцю люстру. Чотири великі прожектора, які дуже гарно світять, і вночі нам видно, як працювати. Це може бути не тільки пожежа, або вже якщо пожежа закінчилася ніч, нічого не видно. Вона дуже гарно освіщає, вона, в принципі, своєю силою може освітити футбольний стадіон. Знаєте, що це таке правильно? Так. Ви такі, може, бачили в американських цінах, американські таким ходять. І це є американська сокира, написано Made in USA, Сполучені Штати Америки. Лом. Дуже зручно відкривається двері, забирається в наборі, закидається на плечі. Так само в пожежу, десь там задимане середовище заходиш. І якщо ти десь там чи якісь там двері або якесь там вікно тобі треба вибити, оцим набором, в принципі, можна це зробити. Цей лом використовується як у кувалдах, тобто цей лом забиваєш і ломом виламиш любі двері, любі вікно. Люба перешкода, яка в тебе є, сьогодні, в принципі, можна вбрати. Горить квартира, ми йдемо, беремо з собою обов'язково мотузку, тому що буває таке, що вогонь може відрізати нас від виходу. Я зайшов в квартиру, загорів двері, я вернутися не можу, або нагріюся повністю під ліс. А в мене є мотузка, я цепляю її за батарею, розбиваю вікно і спускаюся з любого поверху на дні. 30 метрів мотузка, це 9-й поверх, її хватає, щоб спуститься в смірі з любого будинку. Це сітка. Вона робить піну. Навіть є тут вода і є ще пінообразователь. Ємкость невелика, 150 метрів, але з неї виходить дуже багато піни. Може ви бачили, машини тушать піною. Вона робить таку клубок, не попадає якийсь кисень і вогонь тушиться. Швидше набагато. Це ріже метал. Якщо у вас є, може у вас якась болгарка є маленька, ріже метал. Це можна назвати болгаркою, це дуже здоровий. Різем нею, криші железні, любі металічні конструкції, автомобілі, двері. Воду будемо сьогодні подавати чи ні? Так!